Під час підготовки до першого офіційного матчу в 2021 році одеський «Чорноморець» провів черговий товариський матч. На своїй базі в Совіньйоні моряки розгромили першоліговий «Кристал» з Херсона. Відзначимо, що це перший порівняно серйозний суперник одеситів. До цього «Чорноморець» грав з командами другої ліги і аматорськими клубами. Що стосується матчу проти аутсайдера першої ліги, то підопічні Олексія Антонова все вирішили ще в першому таймі. Рахунок міг бути двозначним. Херсонцям відверто пощастило, що все обмежилося тільки рахунком 5-0. Двічі у воротах «Кристала» відзначилися Артур Вегімян і Андрій Штогрин. Ще один гол на рахунку досвідченого Ренара Валєєва. У другому таймі «Чорноморець» голів не забивав. Утім, суперник теж не досяг успіху в атаці. Рахунок 5-0 до кінця матчу не змінився. Підготовка до гри з «Авангардом» триває.